Бабушки меня навчили, но дуже складно. Брати, сестри, я не віриться часто швидко пролетів, ще недавно, ніби я тільки розказувала вам про свої плани, що я хочу поїхати. Вже сьогодні я розказую і показую вам фотографії вже з поїздки, яка вже пройшла. І я дуже хочу подякувати вам за вашу молитовну підтримку, тому що я відчувала її просто нереально. В кожній хвилині, особливо в дорозі, нас який Бог мене благословляв, на протязі кожного відрізку моєї дороги Бог посилав людину, одну людину, яка про мене турбувалася. Для мене це був такий шок, ну, зразу, але потім я думаю, Іра, чому ти дивуєшся? Твій Бог, твій тато, він про тебе турбується, церква молиться. І я просто розуміла, що це тільки Божа милість. І хочу показати вам деякі фотографії, щоб ви могли хоча б приблизно побачити, уявити, як все там відбувалося. Так, на цій першій фотці це територія дитячого будинку. Перший будинок – це тут живуть хлопці на першому поверсі. Він вже діючий, другий поверх ще не добудований. Ну, там планується якби, такі як кімнати для тих, хто приїжджає, гості, для того, щоб було це дешевше набагато, ніж знімати квартиру. Ну, це вже тільки в процесі будується. А ззаді цей другий будиночок, як ви бачите, це будинок для дівчат, вже той будинок, який ми підготовлювали до відкриття. Так, це всі 35 дітей, які знаходяться в дитячому будинку, 22 хлопці і 13 дівчат. Цікава інформація, чому хлопці більше, дівчат менше. Ви знаєте, у них є такі звичаї, що коли хлопець хоче одружуватися, він повинен дати за свою наречену викуп. Це може бути 2 корови, 3 корови, 5 корів. Залежить від того, як він вміє домовлятися з батьками. І тому часто буває, коли помирають батьки, діти залишаються сиротами. Якщо це хлопчики, то родичі не спішать брати їх, тому що в майбутньому це будуть витрати якісь. А якщо дівчатка залишається, то є більше шансів, що родичі, ближні родичі заберуть їх, тьоті, дяді, тому що в майбутньому вони за них можуть взяти кілька корів. Це вже плюс. Да, як це не сумно, але я думаю, що кожен з нас, хлопці, особливо раді, що ми живемо не там, да? Що нам не потрібно, вам не потрібно давати викуп за нас. Да? Так. Це моя перша фотографія з ними, з дітками, самим меншим. Савка на мій перший день там. Я взагалі нікого не знала. Я приїхала, я взагалі їх путала. Не могла розрізнити, хто з них хто. Інколи навіть я путала, хто з них хлопчик, хто з них дівчинка. Це факт. І ну, це перший день, і ви бачите, малі зразу прийшли з школи, побачили нову людину, обніматися, фотографуватися. І це моя перша і моя любима фотка, напевно. Я просто дивлюся на них, і для мене вони просто ангелочки, і я щаслива дуже. Так, це на цих фотографіях служіння, яким вони також займаються, це служіння з вуличними дітьми, Street Kids. Вони 4 рази в тиждень вони виїжджають в одне місце, там вони орендують приміщення і годують цих дітей, миють їх. Також займаються з ними так трохи, можливо, математика, письмо, щось там пишуть і біблійний урок проводять. І у них там такі правила, що обов'язково перед тим, як ви тільки приїхали, ну, хочете бути на уроці, обов'язково всі тут митися до річки. Їм приносять мило, тому що вони взагалі не миються. І, знаєте, ці діти, вони в більшості є батьки, але, як не на жаль, вони живуть на вулицях, тому що часто батьки або алкоголіки, або наркомани, або вони просто домашнє насильство над дітьми, і вони просто тікають з дому. Бачите, цей хлопчик, там багато таких дітей, цих вуличних, які просто життя їхнє заключається в тому, що вони просто постійно нюхають клей. Вони ходять з цими бутилками, і ти дивишся просто на їхні очі, і ти розумієш, що ця дитина, вона навіть не так розуміє тебе, тому що він постійно нюхає цей клей, і все, що йому треба, він інколи навіть їсти не просить, вони просто хочуть гроші, щоб купити клей і нюхати. Цим дітям по 10 років. Це жахливо, але слава Богу, що є люди, які займаються. Можливо, там трошки далі ви бачите, бачите їхній вчитель, це Задик, він займається цим служінням. Він ну, реально посвячена людина, яка посвятила себе цьому. Це теж він займається, це математика у них. Біблійний урок також для них проводила Ема.
бачите це приміщення. Це приміщення, до речі, церкви. Як дивишся, ніби не схоже на церкву, але це церква. Тут нічого немає. Тут тільки стіни, вікна і все. І стіл один стоїть. Ну, таку церкву орендувати для таких дітей можна, тому що вони такі всі бурні і вони просто все розносять на своєму шляху. Так, а це кілька фоточок, такі якби, для того, щоб ви могли просто побачити, який там побут. Ну от, це місцевий ринок середнього рівня, тобто там було набагато гірші і було чуть-чуть краще. Но бачите, там одна пані йде, така з мішком на плечах, так все по-сучасно. Було цікаво. А це теж продавці обично на ринку, вони можуть спати собі, це нормально. Ти хочеш щось купити, ти приходиш, розбудив його і там вже розрахувалися. Не знаю, чи місцеві завжди будять продавців, але часто ми бачили, коли вони просто реально сплять. Така особливість Африки. Тук-тук на Кісуахілі. Називається цей вид транспорту, трьохколісний тук-тук. Ну, ми ним не пересувалися, тому що він трошки дорожче коштує. Нам дешевше було їхати на мотоциклах. Це дешевше і швидше. Тому якби, ну, це просто так цікаво, тому що мені здається, таке ніде не побачиш. Трьохколісний тук-тук. Знаєте, що це? Це церква. Це теж церква, так. Це теж середнього рівня церкви, тому що були і набагато кращі, були такі дійсно, що будуються, розвиваються, більше там фінансів вкладається. Були такі церкви, там, де взагалі тільки дах, стін взагалі немає, просто дах. І люди там збираються і там славлять Бога. Це всередині така сцена, виглядає на перший погляд ніби блога, да, плитка, але це не плитка, це пленка, просто пленка застелена під плитку. Жара нереальна, стіни і дах від бляхи і дуже сильно жарко. Воно служіння йде 3 години, мінімум 3 години. Люди всі співають, славлять Бога і вони настільки витривалі, да? Нас трошки вже жарко, ти вже. Вже всі виходять, бігають, а вони сидять, вони там славлять Бога. Нам вже так жарко було, тому що реально дуже все нагрівається, і ти вже думаєш, коли вже закінчиться. Ну, дивишся на них, і просто для мене це був великий приклад. Так, а це всі наші дівчатка. Ці приїжджали гості з Америки, і вони привезли для них нове взуття. Бачите, так, всі в нових кросовках. І часто буває, коли якесь свято, це хлопці всі теж в новому взутті, коли якесь свято, всі в нових кросовках. Так цікаво, було у нас відкриття, всі в нових кросовках. Були ми на дні народження пастиря, всі в нових кросовках. Ну, для дітей це було важливо. І цікавий такий факт, вони привезли з Америки взуття, і там розміри трошки не співпадали. І часто буває, діти міряють на розмір більше взуття, на 2, але вони щасливі, добре, підходять і забирають ці взуття. Так, це біблійний урок був, і потім робили з дітьми такі поділки. Це одна сім'я, яку ми змогли провідати. Сім'я, у них хвора дитина, у них дитина інвалід, тому чоловік не має можливості працювати, бо жінка має краще трошки роботу, вона працює, а чоловік сидить вдома з дитиною. І ми привезли їм допомогу, привезли ці друзі з Америки, які приїхали, вони їхні сестра, в неї дитина теж інвалід, вони займаються цим служінням. І вони передали певну суму грошей, щоб вони привезли в Африку сім'ї, яка реально нуждається. Тому що це дуже дорого коштує, щоб робити масажі цій дитині. І вони просто не можуть собі це дозволити, щоб, можливо, дитина краще би почувала себе, але за собою з браком фінансів це дуже важко. А це їхній будиночок. Бачите, такий простенький, електрики немає. Все з глини, заліплено. Ще так більш-менш нормально виглядає, але коли починається період дощів, тоді... Фух. Так, це вже на території дитячого будинку. Нянечки, їх там називають мамочки, це готують чапаті. Чапаті – це такі їхні коронні страва, такі пляцики жарені
в олію, і вони всі дуже люблять їх, то вони справді смачні. І я теж допомагала їм розкатувати їх, там жарити. Ми там їли всі, потім діти такі щасливі, коли чапаті готують, для них це свято. Чому, знаєте, чому я цю фотографію вибрала? Діти часто прибігають і хочуть телефон мені взяти, просто подивитися фотки, відео. І вони дивилися раз мої фотографії, і в мене була ця фотка. Тут просто картопля і салатик. І вони, коли побачили її, вони зразу почали вау, зближувати фотку, так дивитися, вау, ням-ням. І ви знаєте, в мене просто, не знаю, серце боліло від того, що це просто картопля і салат. Вони з таким очима дивилися на це. Вони не голодні, вони, слава Богу, їдять, але все одно для них це рахується, ну так, ніби як розкіш трохи, да, багатство. Так, це ми вже готуємо до відкриття. Це ми, правда, хлопці фарбували стіни. Дівчата нам допомагали мити підлогу після шпакльовки, після штукатурки. Теж так цікаво, коли вони трохи підлогу, потім трохи ноги. Знаєте, яка вода після штукатурки, шпакльовки біла така, і лишають сліди білі, а в них шкіра чорна, і вона просто завідно тут. Може, ви бачите, да, які ноги в них такі, наполовину білі, від тої води грязної. Ну, їм весело. Так, це теж барак. Помагає мити нам валіки, щіточки. Це ми фарбуємо. Так, трошки підводимо красоту, як сказати, квіти садили також, на фото не видно. А це всі працюють, всі маленькі теж допомагали. Бачите, це задик, цей, що займається дитячим служінням з вуличними дітьми. Він теж його жінка, вона саме старша, яка сама головна няня тут в дитячому будинку, і вони посвячені на це служіння. Він сам з Найробі, столиці, він переїхав в Какам'яку місто, і вони тут живуть, вони служать. І він, коли приходить сюди, то діти завжди хочуть допомагати йому. Вони відчувають, знаєте, що як тато, їм хочеться робити щось з ним. Вони завжди поряд з ним, і вони вчаться від нього. І слава Богу за це. Це маленькі теж допомагали, там збирали якісь гілочки всякі. Трохи збирали, трохи потім ці кошики носили на голову, ставили, сідали в них. Та весело було. Бачите, хлопці теж допомагають. Всі працюють, майстри молоді, у них там своя є така як ферма невеличка, вони вирощують свини і кроликів. І це у них там, ну, для того, щоб їсти м'ясо, потрібно вирощувати своє. І вони час від часу можуть собі дозволити м'ясо їсти. Це так миють посуду кожен день, без коментарів. Звичайні щоденні турботи, одяг сухий збирають, річечка, з якої знаходиться в самому низу дитячого будинку, і діти завжди, ну, беруть цю воду для технічних потреб. Ну, я вам скажу, що в цій воді часто ми бачимо, коли ми проїжджали дитячий будинок, то ми там через мостик такий переїжджали, і там завжди є люди. Люди просто миються, жінки стирають одяг. І для них ця річка, ну тепер трохи період був сухий період, тому вона ніби стала трошки меншою, але коли період дощів, то вона побільше, але все одно ви можете побачити колір тої річки, і мусор плаває. І слава Богу, що в нас є вода в крані, вода в душі, і це реально слава Богу. А це ми часто маленьких наших лікували трохи, коли вони падають, бігають, граються, і потім ми їх ранки їхні заліплювали. Це теж так вони проводять свій вільний час. Колінс, цей, що на машинці сидить, Девід його катає, старшого, менший старшого. А це теж такі у нас були ігри на тачках. Фідель був нашим таксістом. Габі з боку тільки наглядає, його не катали, бо він ще маленький. Але для них це було так весело, ці катання на тачках. Ви знаєте, що зразу мені було трохи, ну, якось так. Але коли ми вже розігралися, то вже й нам було дуже весело катати з ними на тачках. Ну, а це вже безпосередньо день перед відкриттям другої частини дитячого комплексу для дівчат. І тут ми прикрашали зал.
Це діти сюди допомагають та шарики надувати, кожен участвує. Для них це свято, тому що якщо якесь свято, значить це буде хороша їда. Для них це свято. Так виглядає основна кімната всередині, там, де проходять біблійні уроки, там, де діти можуть займатися просто домашньою роботою після школи. Оце кімнатка дівчат, бачите, такі дуже простенькі, просто ліжка. 6-8 може бути місць в кімнаті, немає ніяких тумбочок, нічого лишнього. Ну, в планах якби є, в майбутньому зроблять там їм шафи якісь, але зараз тільки ліжка. Ну, вони щасливі. Це вже безпосередньо почалося відкриття, офіційна така частина. Діти мають такі футболки, на яких написано «Transforming Africa». Це їхній такий дуже святковий одяг. На цій фотографії ви бачите, це пастор церкви, помісної своєю дружиною. Дружина цього пастора, вона теж виховувалася в дитячому будинку. І саме вони подарували землю для будівництва дитячого комплексу. Тобто, ви розумієте, яке це благословіння? Вона сама виходить з дитячого будинку, і вони віддали Господу, віддали для служіння свою територію, свою землю. У них там частинки для їхнього будиночка, але все решта вони віддали. І це набагато дешевше, тому що орендувати там теж дуже дорого коштує. А коли вже є своя земля, вони можуть всі ті фінанси просто вкладати для того, щоб побут їхній був більш комфортнішим. Це вже відкриття. Приїхали гості з Америки. Директор приїхав, основник цього всього, може його не видно. Так, і це така офіційна частина, коли розрізають ленточку, всі щасливі. Саме всередині вже почалося святкування, ну там вже дітям приготовили святковий обід, фрукти, чапаті і всі їдять. Це самі старші дівчатка, четверо, бачите, це ж в зеленій, кофточці. Шеріл, вона ВІЛ-інфікована, і таких дітей четверо в дитячому будинку, ще троє хлопців теж ВІЛ-інфіковані. Кожен день вони приймають ліки. Це на державному рівні, тобто держава їм видає це безкоштовно. Дивно, чому інколи держава не турбується про те, щоб не допустити цього, так? Але, на жаль, четверо дітей хворіють, на ВІЛ-інфіковані є. Ну і так виглядає вже, якби, трошки підремонтовано все, ми пофарбували, там квіти не видно, що ми посадили, але там квіти теж є. Трошки територію порівняли, а так виглядає це їхні будинки. Біблійний урок Віка проводила. Всі такі активні, сиділи всі буквально на початку уроку метрів два від Віки, а потім до кінця уроку всі прям окружають її, всі говорять, що я знаю, мене запитайте, бо я хочу цукерку виграти. Так, а це я проводила з ними гурток, майстер-клас по ліпленню пельменів. Для мене це дуже така близька тема, тому це було нескладно. І ми всі ліпили пельмені, вони на вечерю їх зварили. Ну, їм кому сподобалося, кому ні, знаєте, таке, вони трошки інші смаки, але в загальному там було м'ясо, значить це вже добре було. Так, а це вже останній день мій. Там і ми організували такий вечір, святкування, купили дітям морозиво, кавун. Там це, до речі, я переводила на польські гроші, тут дешевше все коштує, як там. І для них це теж свято і розкіш, коли морозиво, кавун. Ну, ми провели гарно вечір, зробили їм малесенькі подаруночки на пам'ять. Бачите, всі щасливі, їдять морозиво. І це наше таке останнє фото загальне з ними. Хочу сказати, брати і сестри, що так пролетів місяць мій в Африці, і ви знаєте, ці діти вчили мене нереально, вчили мене тому радіти просто з дрібниць. Коли ти бачиш їхні сіяючі обличчя, що вони просто радіють, посміхаються від того, що ти їм купив морозиво, ти розумієш, наскільки ти багатший, наскільки ти більше маєш. І як часто я буваю незадоволена з того, що я маю. Ви знаєте, також і Бог мене теж багато вчив. І показав, наскільки це служіння є спільним. Тобто, це служіння, раніше я думала, що ну що я можу зробити, що я можу зробити для цих дітей, чи як я себе можу використати в цьому плані. Думаю, ну якщо я поїду, тоді, можливо, це буде якийсь результат. Але знаєте, що Бог показав, просто наскільки це спільне служіння.
молитва, фінансова підтримка і їхати туди. І це в будь-якому служінні так є. І ви знаєте, якщо ви кажете Богу так, то в кінці вашого послуху Бог обов'язково робить чудеса. Якщо ви кажете йому так, я буду молитися, я буду постійно в своїй молитві, ви знаєте, що Бог робить чудеса, тому що життя людей, життя це дітей, воно міняється. Якщо ви говорите йому так, я буду підтримувати фінансово, якщо я кажу йому так, я поїду, ви знаєте, Бог робить чудеса. Я думаю, що для нас найбільшим прикладом, можливо, є навіть наш пастор, да? І він теж сказав Богу так одного разу, і зараз він приїхав сюди на служіння, на місію, і для нас він є великим благословенням. І це не того, що він сьогодні мене підвіз машиною на служіння, ні. Я думаю, що ви знаєте, наскільки це реальне благословення, просто підійдіть сьогодні, подякуйте, скажіть йому, дякуємо за те, що ви є нашим благословенням. І я думаю, що трошки пізніше я зможу, можливо, запропонувати ще якийсь проект, як ми зможемо поучаствувати далі в цьому служінні, як ви зможете бути частиною цього. І ще одна така, як сказати, велика радість для мене особисто. Ви знаєте, я коли їхала туди, у мене були гроші дуже-дуже сильно впритик. Тобто, настільки впритик, що дуже сильно. Але ви знаєте, яке Бог зробив чудо? Ми залишили їм $300 на служіння. Ми змогли купити кавун, морозиво дітям, ми змогли зробити пельмені їм, які вони задоволені були, що вони їли м'ясо. І, брати, сестри, це все дякуючи вам. Дякуючи тому, що ви сказали Богу так, я готовий пожертвувати на це. І ми залишили ці фінанси, і кожен з вас став учасником цього. Дякую вам за молитви, хай вас Бог благословить. І всього найкращого. Асанте сана, анакопенда.